У центрі міста на вулиці Старий Ринок відкрили оновлений спортивний майданчик. В мерії кажуть, він пристосований чи не до всіх ігрових видів спорту. Майданчик зі спеціальним покриттям, яке є більш зручним та дозволяє зменшити травматизм при падінні. Відкривали оновлену спортплощадку гамірно зі змаганнями та естафетами. Майданчик одразу ж вподобали діти з довколишніх будинків. Кажуть, він має неабиякі переваги над тим, який тут був раніше. Ну, там тільки були ворота і кільця, а зараз волейбол є теніс. Да, нормальне покриття зробили. Падати не так больно, як на асфальті. Зі слів міського голови Сергія Надала, в міськраді поступово сподіваються відновити усі занедбані спортивні майданчики. Фізичне виховання, фізична культура, спорт і розвиток молоді в здоровому способі життя – це є пріоритетом для нас. Бачите, що з'являються в місті спортивні зали під відкритим небом, нові спортивні гри, площадки. Тут раніше завжди була ще років 15 тому спортивний майданчик повноцінний такий ігровий. На жаль, останні роки був знищений. Зробили обстеження міста, встановили ті двори, де раніше були спортивні майданчики, встановили ті двори, де є потенційна можливість зробити такі дитячі майданчики, і по черзі з'являються на кожному мікрорайоні міста. Вартість такого оновлення, каже Сергій Надал, може бути різною. Залежно від масштабу робіт, ціна коливається від 600 тисяч до мільйона гривень. Цього року планували зробити 4 таких майданчики. Тут один на Дружбі на вулиці Орлика. На східному сі має бути 2 майданчики. Один раніше відновити хокейний майданчик і поруч з ним майданчик для заняття спортом. Плюс спортзал під відкритим небом, спортивний майданчик з'явиться на бульварі Куліша під час його реставрації.